Наразі в УЖНУ навчаються 15 студентів із Королівства Йорданія. Представники цієї країни нині в університеті і ведуть перемовини з УЖНУ щодо визнання його диплома. В основному мова йде про навчання на факультетах медичного та інженерного спрямувань. Якщо ми завершимо цей процес, наш університет буде одним серед 5 університетів України, дипломи якого буде визнаватися в Королівстві Йорданія. Лікувальна справа, стоматологія, фармація. А також громадяни Йорданії мають інтерес до навчання на інформаційних технологіях, на спеціальностях, які пов'язані з цією сферою, а також спеціальності інженерно-технічного спрямування. Представник Йорданії зауважив, що йому сподобалася Україна, а від візиту до УЖНУ чекає на плідну співпрацю, зокрема між університетами країн. Також сподівається на безкомпромісне ставлення до студентів Йорданії. У першу чергу це стосується відвідування ними лекцій, адже це одна з умов навчання у королівстві. Ми маємо бути певні, що наші студенти відвідують лекції, тому що відвідуваність для нас є вкрай важливою. Наша система не визнає дистанційне навчання. Студенти, які нехтують цією умовою, створюють негативний імідж про вуз. Я б порадив вишу контролювати присутність студентів на лекціях, екзаменах та на практиці у лікарнях. Вони повинні бути задіяні у всіх навчальних процесах. Ви знаєте, що йорданські студенти навчаються українською мовою. Тому у нас буде до вас прохання, щоб вони навчалися разом із українськими студентами. Так вони матимуть досвід та чудову практику. Це стосується і самої програми навчання. У свою чергу, керівництво вузу та декан медичного факультету сподіваються на збільшення кількості студентів з Йорданії та запевнили, що вони отримають якісне навчання. Я сподіваюся, дійсно, це буде не последний ваш визит, и когда вы приедете в следующий раз, то и количество студентов с Иордании, мы очень надеемся, будет больше. Мы со своей стороны стараемся максимально предоставить все возможности для иностранных студентов. Я бы хотел также отметить работу доктора Вейля, мы с ним год работаем. И, в принципе, он может подтвердить наше отношение к студентам и к работе вообще. И я могу сказать, что мы рады, что мы имеем надежного партнера в нашей работе. На завершення перемовин сторони обмінялися сувенірами. Далі представники Йорданії та УЖНУ відвідають факультети, лабораторії та гуртожиток вузу. А підписання самої угоди планують на початок літа.